Об'єднані громади області на 2016 рік отримали із держбюджету субвенцію на розвиток інфраструктури у розмірі 31 мільйон 600 тисяч гривень. Як же вони ними розпорядилися? Основне, на що вирішили громади витратити кошти – це дороги та освітні заклади. Зокрема, на ремонт доріг та благоустрій населених пунктів – майже 15 мільйонів, на заклади освіти – майже 12 мільйонів. 33 проєктні заявки – це майже на суму 28 мільйонів. Сьогодні там 2 мільйона із лишнім залишилося, заявки ще громади не подавали. Кошти йдуть, освоєння також іде, і ми вважаємо, що на протязі вересня-жовтня місяця кошти в основному відсотки на 90 будуть вже освоєні. Процес об'єднання на Чернігівщині пройшли 5 громад. У 2015-му вони об'єдналися та провели місцеві вибори. А з початку 2016-го вже перейшли на прямі відносини з держбюджетом. Нові громади також на підході. У поточному році позитивний висновок отримали ще 8 громад. Остерська міська територіальна громада в центрі міста Остер, Батуринська в центрі міста Батурин, Гончарівська в селищі Гончарівськ, Лосинівська в центрі селище Лосинівка, Мринська сільська територіальна громада в селі Мрин, Михайло-Коцюбинська селищна територіальна громада і Комарівська селищна громада. І на тому тижні голова підписав по Коробській селищній територіальній громаді. Крім того, вже подано документи до ЦВК на проведення перших місцевих виборів у нових громадах – Остерській, Батуринській, Лосинівській, Мринській, Гончарівській. Коли вони відбудуться, важко прогнозувати, оскільки поки у ЦВК грошей немає. Сьогодні дуже складно сказати, будуть виділені кошти чи не буде. Сьогодні вибори не призначені ні в одній громаді. Ще низка нових громад на розгляді в облдержадміністрації. І сьогодні в нас на даний час поступили документи по 6 громадам. Це по Іванівський Чернігівський район, Височанська Борознянський район, Понорницька Коробський район, Коруківська. І в нас ще 2 громади – це Галицька громада і ще одна 6 громада – у нас Носівська. Не всі громади відповідають вимогам спроможності. Так, зокрема, у Лишівській громаді, склад якої 3 сільради, що знаходяться у 3 різних районах, не дали добро на утворення. Проєкт цієї громади наразі не схвалений. За розрахунками Департаменту економічного розвитку, вона фінансово неспроможна і неперспективна. Нема перспективи в Лишівській громаді з 3 селами і з 3 різними районами. Сьогодні ніхто не прив'язався до тих повітів, які будуть, ніхто ще не прив'язався до госпітальних округів. От коли ми прив'язуємося, будемо мати реформу територіального устрою, коли закон буде змінений або прийнятий, і ми ліквідуємо межі районів, тоді може зовсім іншим по іншим питанням буде стояти.